що от ця бубочка від бубочки вже фасується, бо тому що ви знаєте, що і курочка така косюлечка, як сітулечка. Але так як сітулечка і курочку не любить, зараз буде сітулечка їсти. Тож приготувала мені, ой, Натулечка. А Наташка, знаєте, що вона не хоче, щоб я худала. Наташка не хоче, вона тобі худати не личить. Здрасте, моя богиня, здрасте. Так що, любі мої друзі, дивіться, іди сюди, Борисіна. Губочка от губочки, губочка от губочки. 700 гривень за 100 грам, сосулечка 100-200 полкіло. Ми з Борисовною фасували. Верніше, я показую, Борисовна фасує. Та я правду, це Борисовна фасує. Ну я должна сказати і зробити відомо, що я така трудяшка. Ну я трудяшка, світулька важка. Важка трудяшка. Так що, любі мої друзі, треба буде. Що ти мені, вона мені махає таку? Ну зараз покажу Дунайку. Зараз Дунайку получили. Саме головне, я вас ціною заінтересую. Таку мені каже, будь дивіться, таку показує. А я кажу, та ні, тако давай, вона каже, тако, я кажу, та тако, та, йдемо далі. Добрий день, любі наші друзі, добрий день. Костик, показ, скільки ти прийшов, 127 банок. 130. Тут 130 баночок, значить, зараз ще 30 буде. Дунаєчка є, але саме головне, ціна у цієї Дунайки 450 гривень за кілограм. Кілограмові йде 4 штучки. Раз, два, три, чотири. Так що, любочки мої друзі, ціна, значить, це ціна приємлива. Поки в нас є 130 банок, це поки. Зараз, Костик, ще 30, що туди везеш? Ще 30 чи 50 банок. О, ще 30 чи 50, ну 200 кілограм буде. А саме головне, мої хорошенькі, ціна 450 гривень за кілограм. Кілограм і 4 штучки. Так, любі мої, по поводу Дунаєчки, вдруг. А, значить, рупу міняєте раз в 3 дні. Ну, я думаю, за 3 дні ви їздите. Потім. Хто хоче її сохранити на зиму, витягує з рупи, ставить її в кульочок, обматує, ставить у морозилочку. Понімаєте, так? Вдруг ви получаєте Дунайку, вона у вас чуть-чуть сольонька, тому що зараз жарко, вона може бути чуть-чуть так соль, так, добавлена. Ви її так у водичку на 15 хвилин, вона відмокла, ви її порізали, в ротик положили, мундірочку наварили, часничок надавили. Ууу! Так, Дунайка 450 гривень, копчена Дунаєчка у нас іде 180 гривень за штучку. Лящики у нас ідуть. Лящики у нас 500 гривень за кілограм. Кстати, сьогодні буде другий лящик, буде з чешуєю, буде, ну а не сьогодні, а завтра. Отака Дунаєчка, дівчатки мої, стоїть 180 гривень штучка. Вона йде викопчена. Вона вкусніша. Ви її так тонко порізали, знаєте, особливо головку. Я знаєте, що люблю? Я люблю хвостики головки, чесно. От голову відрізаю, а так прижимаю зубами і обсасую все-таки, вкусненько обсасую. А хвостик я взагалі беру в рот і тако перехвистую. Я дуже люблю. Хоча хвостик більше, але я її люблю. А взагалі, ну що це Дунайки для мене? Ну мені 2-3 треба, щоб ну, плотно поїсти. Ну, правильно? Нарізала, картошечку наварила. Ой, навела оскоп. Так, любі мої, поки щось Дунаєчка є, треба їсти її. Тому що, по-перше, це рибулька, це вітаміни, це фосфор, ну це омега-3. Тому що скоро Дунаєчка закінчиться і її не буде. Ще буквально, скільки коштує Дунайка? Би місяць, так? Так. Тим більше ціна, дівчатки, 450 гривень за кілограм. Це немаловажно, щоб ви знали. 098-493-0776 і заказуйте тільки на Viber. Костик, сідай. Костик, сядь на лужок і з'їж пирожок. Борисо на хазяйка, знаєте? Сів на пеньок, з'їв макароньок. А я, між прочим, Дунайка Дунайкою. Ікра ікрою, риба, я обід по розписанню. Я вчора штани не влазла, казала на дієті. Але моя Борисовна наварила макаронів, пожарила яйця. Я вам хочу сказати, що мені другої їди не треба. Подивіться, Борисовна, дика ти хазяйка. Дівочки, оце мілка макарона. Як ви собі думаєте, три яйця і ладок макарона? Блеш макарони їсти? Ну, Костик, Борисовна ж і хазяйка пиріжки напекла. Скільки напекла? З м'ясом, з картошкою, любі творожком. Мої дівулі, я вам хочу сказати то. Коли я не влазила в штани, я хотіла худати. Коли я в них влізла, зараз бачиш, навіть сіла, ось не лопнула пуговиця. Серйозно, ось сіла, тако байдуже. Зараз поїм макарони, а завтра сяду на дієту. Я сьогодні така ділова казала, буду на одній воді. Але желудок сосе від води не їститься. А Борисовна хазяйка. Боже, як я люблю макарони. Ви знаєте, щоб була б макаронна і сладка. Ну сладкі зараз ще не їм. Макаронна дієта, дивіться, вона мелка. Ви просто не представляєте, як я її зараз. Я її зараз наїмся сильно, так? Потім лапочка. Вставай. Присядьте, давай, присядьте. Макарони зараз, а потім наїмся. Я ще не їла, то я вам покажу, що я зроблю. Ой, а встаю трошки штанішки швидко. Ну, хочу вам сказати, богині мої, красотки мої. Скажи, Костик, що люба жінка красива всегда, да? Чи вона худа, чи вона мала, чи вона яка? Вона все время молода. Я всю життя буду 35 років. Чи мені буде потім 50, чи 60, чи 70? В душі я буду. Ягодка, малинка, кстати, від ягодки малинки я починала, йо-хо-хо.
так, ягодка малинка, лапочка, їж, до майка стоїть. Вона подожде, до майка не вбіжу, там макарони ось тим, то це друге. Так що любимо її. Сьогодні знаєте, що ти робите? Приходьте додому, наваріть макаронів, наїжте, наваріть, нажарте яїчок, напишіть теж пирожочки. Їжте, отлично. Ну, хазяйка, слухайте, така хазяйка. Ні, ну, Борисна моя хазяйка, макарони наварила. Пиріжки, наприклад, які пишненькіше. Добре утро. Добре. Так що любимо її всім. Хорошого сніданку чи обіду. До Наїці. Ну я ж трошки, може, я забулася, ну я ж така кузів. Так що, любі мої друзі, їжте Дунаєчку, поки вона є. Вона скоро закінчиться. А Дунайка, вона дуже-дуже полезна. Ви розумієте, дуже. Все, в Дунаєчці є всі вітаміни. Дівочки мої, одну Дунаєчку, ну хоч ви теж її попробуйте. Якщо вам багато коробочка, так, 4 штучки. На етажі живе, на етажі 4 квартири. Позвонили в дзвонки, говорять, дівочки, хочете Дунайку? Хочу. Я беру коробку розділим. Хорошо, тим більше ціна. 450 гривень, да, зайчик? Ну що ні, ну якщо багато тобі, я піду по сусідам, скажу, дівчатки, ну а що, ну що робити? О, а я би поставив, от ми молодець, тут в мене Костик молодець, дивіться, я ж вам кажу, Дунайка сама полезна риба, а Костик мені зробив, поставив в морозилку їм, молодець, так що купляйте стату в морозилку, сусідам не давайте, ні, хай самі беруть. Ви ж не забули, що в нас є осетрінка, ви не розумієте, який це вкусний тортик, подивіться. Це чисто осетріночка, дівчатки мої. Ви ж розумієте, яка це вкусна рибулечка. Ціна такої рибульки 1790 за кілограм. Дивіться, і тут осетрінка, бачите? Тут креветка ще. Тут іде внутрі. Дивіться, цей тортик зроблений взагалі по-особеному. Тут іде і осетрінка, і креветочка, і палтус, дивіться, і фора, і тунца, чуть-чуть тунца є. Дивіться, це йде такий, знаєте, осетровий зборний, а це чисто осетровий. Якщо вдруг ви хочете ілі осетровий зборний, ілі чисто осетровий, ви скажете просто осетріночку. Дівчатки, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, якими слоями вона йде. Вона отак іде, вона дуже. По-перше, вона така мала-мала солечка. Це все йде, дівчатки мої, не забувайте. Це все йде, вялена рибулечка, вялена, не забувайте. І вона дуже-дуже вкусна. Кстати, осетрінка в нас не часто буває, тому що то є, то нема. 1700 гривень за кілограм. Отаким легким, отакими кусочками ми все нарізаємо, подивіться. Отакий кусочок, в ньому десь 400 грам. По 1700 гривень за кілограм. Дівчатки, вона обалденно вкусна. Не забувайте, що світулечки все вкусне. Ну, ви подивіться на цю світулечку і подумайте, вкусний на товар чи ні. Так, любі наші, отже, ми фасуємо посилочки, світулю вже собираю. Вона вже дійшлась до 13-го замовлення. Лапочка мотає посилочки, світулька. Ти знаєш, така, нарізає. Як час тортик оцей, дівчатки, він взагалі просто безподобний. Він такий плотний. Він плотний такий, дивіться, ось взяла в руки і маєш їх. Дивіться, 1300 гривень за кілограм, дівчатки, форелечка, тунець, хто це? Ескалара. Ескалара, забула. 1300 за кілограм, подивіться, якими кусочками ми нарізаємо, бачите? Подивіться, цей тортик 1500, тут іде палтус, тунець і ескалара, форелька, а тут іде ескалара, тунець і форель. Мать чесна. 1500 гривень за кілограм і 1300 гривень за кілограм. Дивіться, ми ріжемо от такими ось маленькими кусочками. Понімаєте, щоб ви додому взяли кусочок, тонко нарізали. А взагалі, зачем його різати, дівчатки? Дивіться, берете оцей кусок, оцей кусочок берете додому, так? Да? Думаєте, що я буду з ним гратися? Отакою його нарізали. Ну хоч, ні, якщо у вас гострий ніж, він час дуже плотний. Дивіться, Борисо, іди до мене. Як у нас, наприклад, дивіться, ось все. Навіть я щось тонкий відріжу, подивіться, навіть тонкий. Костик, рибку хочеш, не хочеш, а вдаєш їсти. Дивіться, навіть тонким кусочком, дівчатки. Навіть якщо він чуть-чуть розірвався, подивіться. Отаким тоненьким кусочком його можна порізати, подивіться. Дівчатки, саме головне, що він викопчений. Він дуже-дуже вкусний, викопчений тортик. І значить, він стоїть 1300 гривень за кілограм. Такий тортик 1500, передачки ми собираємо 098-493, 0776. І оці умілі ручки передадуть вам цю Дунаєчку. Дівчатки мої, їжте Дунаєчку. Вона буде ще недовго, поки вона є. Понімаєте, тому що Дунайка сама полізна. У мене вся сама полізна. Ну, зараз сезон Дунайки, вона сама полізна. Так що ці закази на вайбі, пишіть в Дунайку. І ми вам все відправимо. Пишіть, сьогодні вівторок, робочий корпус наш прекрасний, наші люди, наша передача. Так, зайчики, дивіться, от всі передачки відправляємо по Україні. Дунаєчка у нас йде. Ми дійшли до 18-го заказика. Пожалуйста. Тепер дивіться, от 4 Дунаєчки дівчатка бере. От все в нас заказики. Всі приходять за нашою прекрасною Дунаєчкою. Дунаєчка, звісно, вже уменьшається. Так що, любочки мої, 0,98, це заказик, зараз я його візьму, 0,98-493-0776, і цей весь товарчик поїде сугубо до вас, мої рідненькі. Смотрим, смотрим вас. Спасибо. Все, ели нашли, да, сьогодні? Как это ели? Ну, я не знаю, я обошла все эти, пока
Тут, якщо доходиш до головного корпусу, одразу. А, з Екатеринівська, якщо заходите, то після домника з маслом одразу світло. А, ви по вивіскам на цьому. Хорошого дня, приходіть. А, я забула, що я знімаю вже. Всі тут торгують. Дівулечка. Зараз прошу, де є всі помощники. Світлана, а де твої помощники? Пішли рибу получати. А, рибу получати. Донайка подешевіла, донайка уменьшається. Це донайка? Подешевіла? 450 гривень, звісно. Серйозно? Ох, я, знаєш, огонь. Я люблю свою роботу. Я прийду сюди в суботу, і в воскресенье, в понедельник, і в санітарний день. Перед вами карта. Так що, Любі, 0984. А? Ні, це не новості, це карточка, монобанк. Так що, Любі, мій 0984-930776. І ця рибулечка? Так. Плаває до вас. На, моя богиня, на. Геня. На. На, Ляля. Ось так. Що треба сказати? Так, ми вирішили до 22-го замовлення. Та ну, пожалуйста! Зараз, поки мама жде два рулетика, Борисовна пакує два рулетика. Зараз дівчинка з красивою манюнею бере. Наскільки завісить два рулетика, Борисовна, давай ми ждемо. Так, посилочки ми собираємо, пожалуйста. Дійшли до 22-го замовлення. Це все собирається, лящик. Дунаєчка уменшається, уменшається. Так, Борисовна, наскільки буде два рулетика? Ану, давай. Ну, хорошо. Хорошо, сейчас отдельно сделаем. На 1300 умножаю. На 8610. На 8600 нормально вам буде? Сейчас, где ты красавица? Где она? Красотка. Ну, что? Ну, все? Привет. Боже. Моя ти красотка, так, Борисовна. Вам посчитати їх отдельно, виходить. Так що, любочки мої, ми працюємо, тортики в нас є, заказики. Сьогодні дівчинка багато колбаски такої взяла, 4 дунаєчки, тільки 3 такої. Значить, дивіться, я вам завжди показую те, що я получаю, і те, що я продаю. Добрий день, дорогі. Лапочка, поки наша Світулька торгує, ми швидко вам знімемо ролик такий на рибульку отримали. Давайте. Ось така форелька, от. Форелька, які давай жабрики покажемо. Такі червоненькі жабрики. А ну давай побачимо, що там очки клипають. Клипають свіженькі. Ой, ласки, як колмаски, як Світуля каже. Така рибулька 5-6. Давай. 4-5. Ну така, так. Давай побачимо строки, лапочка. До 9.04. Сьогодні друге. Так що, любі наші. Отак, отримали таку рибульку. Зараз тут у нас новий холодильничок. Ми знімаємо, да, лапочка? Зараз лапочка все запакує в холодильничок. Да. Тому всі замовлення на Viber 098-493-0776. Да, лапочка? Красива, така стеснительна. Ну, спасибо. Як вас звати? Даша, я Света. А це тобі нормально? Ладненько, любиш? Любиш? Лічка, галюсіка. Чого така стеснительна? Ти стеснялася? Чого? Ну що я така? Можна? Так що, любочки, ви не стісняйтесь, ви приходьте і без цвітів, без нічого. Просто приходьте. Чула? Ти чула? Спасибо тобі. А ну улибайся. Чого така серйозна, га? Давай. Веселочка? Так, ну ти культурний, а я ні. А в нас вдома їдять так руками. Дівчатки, я ж не рибна, так? Да? Наскільки вкусний зараз цей копчений в'ялений рулет? Я вам навіть не можу подати. Дівчатки, для мене що? Макарони, конфети, так? Да? Конфети. Який він культурний, перчатку взяв. А я ні, а я руками. Дівулі мої. Значить, що я вам хочу сказати? Вона йде мало-мало сольна, в'ялена копчена, 1300 гривень кілограм. Солі просто в норму. 170 кілограм. Вкуснятіни, я ще не їла. 0,98-4,93, картошка вже кипить. 0,7-76, картошка кипить, ви вже заказуєте. Тому що, а ну скажи, отлично. Вона іменно малосока, чесно, дуже вкусна. Ви знаєте, вона, я люблю таку їсти, а вона по губах хоча, жирна. Ну її теж багато не з'їж, дівчатки. От ми ріжемо кусочки такі, 300-400 грам. Кусочок купили, мандірочку зварили. Пирі пожарене, рибульку поїли і говорите, Світуль, от хто її візьме, напишіть мені отзыв, як вона вам. Ну ця партія, Ян, от дійсно, вона просто огонь. Так, наші посилочки, наша роботка, наша донаєчка дійшли до 45-го заказіка. Так, я вам все показую і розказую.
це всі наші заказики, вони вже везде, причому везде. Сервілатик наш улітає, лещик уменьшається, всі заказики от тут. Борисовна працює, це все заказики, це все у нас, як дивіться, і тут вони везде. Так що, любочки, дунаєчка уменьшається, 450 гривень за кілограм. Дунайка подешевіла, тому що вона в ціні впала. Кстати, любимо її, що дунаєчка, вона ще буде недовго. Це ж ви знаєте, вітамінчики вітамінчиками, так? Да? Дивіться, поки є дунайка, треба їсти дунайку. Сьома гочка завжди, так, да, Борисовна буде? Так. А дунаєчка закінчиться. Так що, любочки мої, пишіть, дзвоніть до 45-го номера, дійшла. Зараз посчитаю. А тут в 45-му номері у нас лобстера заказали. От лобстер. Ми навіть лобстери, дівчатки мої, відправляємо. Один лобстер, у ньому я вам зараз скажу, який вес. Дивіться, в лобстер вийшло 325 грам по 1800. Так, ми думаємо, 15-24 посилочки у нас ускоряються. Дунаєчка теж дійшли до 53-го замовлення. Це все у нас пакується. Так, тут посилочки, тут посилочки. Це дунаєчка у нас уменьшається. Горочки уменьшаються, так що, любі мої, 098-493-0776, і дунаєчка їде до вас. Дівочки, дунаєчка зараз 450 гривень, ціна прекрасна за кілограм. Чотири штучки йдуть з коробочки, дивіться, яка дунайка, от вона, дивіться, в розрізі, вона чистенька, водичка прозора, а яка вона вкусна, я вам навіть не можу передати, вона дуже-дуже-дуже вкусніща. Борисовна, вкусна дунаєчка? А я не знаю. А от чого? Я її не їм, а лящик їла? Лящик, так. Да. Вкусний? Mm. Лящик, лящик, лящик. А ікри там. А ікри, да? Mm. А я була, а чого ти їла ікру там губинки, як у мене? А? Чого? Яка дієта? Хай, де вона в баню? Я їсти хочу. Мої дорогусінькі, мої любусінькі. Бубульки, як у світульки, це що? Дунаєчка, лещик, ви знаєте, да? Сезон дунайки. Тортики, оці тортики продали будуть завтра, не хвилюйтеся. Значить, дивіться, дополучили ящик дунаєчки. Ну як, у мене один ящик є, ми утром взяли. Я думаю, сьогодні у мене заказів багато. Зайшла поки до 17-го. Це вовсе от тут, ну, а, до 17-го. 18-й заказ, це дає корочка, уїжджає на місто Львів. Думаю, ні, Світуля, такий азарт, пішов на дунаєчку, захвати ще один ящик є. Лящика, ну ви знаєте, що лящик нас буде на замикана замовлення, зараз віддамо. Лящик, подивіться, всім лящам лящ. От іде раз, два, три коробочки. Одна у мене була, дві я заказала. О, тому що лящик дійсно, в ньому, дивіться, 500-600 грам, весь лящик, де без чешуї. А, немаловажно. 500 гривень за кілограм. Лящик є 500-600-700 є грам до кілограма. Плюс він йде весь ці курочки. Ну, губульки, як у світульки. Боже, я так наїлася цих макаронів, що їй хочу. Знаєте, таке желання? От я наїлася, хочу лягти поспати, да? Ложись. Поспала, поїла. Вон там подушечка є. Подушка є. Лягай. Плед теж є, все є. Так що, любі мої, 098-493-0776. Всі заказики ми вам відправимо новою почтою. Мої хорошенькі, ну, довезли нам, звісно, нас сьогодні 148 кілограм, довезли зовсім мало, тому що дунаєчки, ну, я думаю, на сьогодні нам 148 кілограм. Плюс передачки ми вже собираємо, вже почається. Раз, два, три, чотири, п'ять, до шостої дійшла. Ви знаєте, слухайте, я наїла з тих макаронів і сідаю на дієту. Я коли наїдаюся, сідаю на дієту. Але ви розумієте, я дуже думаю, Світ, ну похудаєш ти, треба міняти гардероб. Це які розтрати будуть, правильно? Ні, не буду. Дивіться, а це не тільки я коли лапочка, де до мене моя зірка, сюди лапочка. У тебе такий манікюр. Ну слухай, я взагалі модна дама. А ти навіть не показувала, який в тебе манікюр. Таким, як візьму такого, да, косінька за ту плечко. А ну покажи щучку, дивіться, ми получили щучку. Я починаю вам за дієту, заканчую щучку, дивіться. Я ходити не буду, тому що треба міняти гардероб. А взагалі, якщо в мене не буде цієї зюмінки, я буду не я. Я буду не я. Понімаєте, подожди, губи бути во, животик во, ну і сама світулечка во, правильно? Так, дивіться, получили отаку во, щучку, отаку во. Тут виходить 112 грам, 450 гривень щучка. Щучка по ціні дунаєчки. 450 грам щучка, значить, дивіться, любочки. 450 гривень, 100 грам. Так, да, тут 100 грам, так. Да. 100 грам, а я що кажу, кілограм. Бочки наші, ну що, з дунаєчки осталося все, що є. Зараз покажу. Альонка, йди покажи ботинки от Віолетти. Так, у нас новий лінолеум сталися, у нас кожен день. Ні, там вона командує, що робити, Борисовна, в мене. Так, любочки наші, ми працюємо. Ми допрацювали до 93-го заказика. Альона, йди сюди. Ану, покажи мені Віолетту. Удобні вони? Ану, йди сюди. Чого, що я вже второй сезон? Ану, покажи. Второй сезон? Ти що, в прошлому году взяла? Альонка, ти прям така хорошенька, ти так похудала, я тобі говорю. Іди сюди, покажи мені. Так, дівчатки ці, і потім, що дивіться, у нас заказали обувь, теж дівчатка до мене прийде. А, як у нас? Да, як у нас, ану. О, покажи. Клас. Класні? Ну, фірма Віолетта вже
ходят в усиные. Подивіться, Алён. Творить чудеса. Подивіться, Алён, на нозі вони вообще по-другому, Алён. Я вижу. А мої, он, дві, а дивіться, мої такі. І я такі, дві. Це-то, тебе, якщо тут розрити, наверное, ще одну віолету можна відкрити. Можна, да. Тільки БУ. Девочки, дивіться, у нас різні обувь і різна вся, очень удобно. Поцілуєш мене? Поцілуй мене, Алёнка. Алюва, давай. Я Борисовна, вона тільки хазяйка моя, вона ще юб виклася. Боже, Борисов, ти в мене мастер на всі руки. Я ти хазяйка, ти молодець. Нормально, ми і все. На дворі ще видно, що ми успіваємо, да, Борисовна? Так. А вот эту так, тільки без матів, не ругаємося. На тітю Свету посмотри, Макс, посмотри на тітю Свету. Алінка там ще... Аліна? Аліна? А, Аліна щось пише показати. Максим? А, Максим питає, чи сім'я моя ще є. Я кажу, що є. Є ще сім'я, все є. О, я вам кажу, зараз на те, що... Боже, в нас таке робить, що контейнер. Борис, чуєш? А ти не була строїтелем раніше? Ні? Що там джинси, нормуль? Якщо я вам зараз покажу, ти з мене сміятися. Макарошки не вилазять? Макарошки не вилазять? Ну, не то, що я пуговицю не можу засігнути. Я навіть не можу засігнути. Трошки видно змійку, я навіть не можу засігнути. Спряч. А що там трусики видно? Зіготик видно? Там видно мій зіготик. Я навіть не можу не засігнути сьогодні. Слухайте, я серйозно, що зі мною відбувається. Я таку футболочку, дивіться, натягнула, і навіть не видно, що вони не застібаються. Ну сьогодні вони розстібнулися. Що я винувата? От мої макарони, от і все, Борисна, все. Я завтрашнього дня не їм. Ви що, серйозно? А макарони така... ще остались до кого? Макарони це просто ще штани малі, Борисна. Вони просто, дівчинка написала, після стірки вони не тягнуться. Але вчора я в них ходила і сьогодні. А вони ще не тягнуться. Любочки мої, ну я вам казала, що в добротної, хорошої жінки повинно бути много. Много, ну не перебор. А навіть якщо в мене буде чуть перебор, все одно я буду хорошенька. Так? Класно? Кстати, бровки красиві. Дівочки, я сьогодні, мені Василівна подарила оцей для бровей, що вона, це як вона називається? Пудра для бровей і ще такий, як гель. Дівочки, дивіться, я накрасила бровки і вони в мене чудові. Рука вона Костенька, зараз ці картони, зараз ми приберемо. Дивіться, я вже розкажу, приберемо і все. Забирай давай тачку, все, Лялечка, забирай. Тільки дивіться, 90-й номер ми не відправляємо, він не оплачений. Значить, дивіться, мої любі друзі, не обіжайтесь на мене 1,25 мільйона разів. Замовлення кажу, пишіть на Viber. 098-493-0776. Всі закази тільки на Viber, по-другому ніяк, акурат, зайчик. Ні, лапочка, ми зараз будемо тобі допомагати. Щас, будемо подавати. Mm-hmm. Подожди, зайка. Потім дивіться, немаловажно, поки Дунайка 450 гривень. Пойміть, Дунайка, вона сезонна, вона ще буде буквально місяць, потім вона пропаде. Любі мої, що ви можете зробити? Костік, лише я ще знам, що сусту руку, але подожди, зай. Костінька, не треба, бо ще щось буде. Дивіться, ви можете її взяти, замотати в пленочку, поставити в морозилочку на зиму, її нічого не буде. Плюс, якщо вдруг вона чуть-чуть солененька вам буде, ви її поставили водичку і відмочили. Другий плюс, 450 гривень за кілограм, дівчатки, 4 штучки йдуть на кілограм. З'їсти, поїсти, тим більше, сезон Дунайки, треба її їсти, тому що вона самополізна. От Дунайки ви молодієте, от Дунайки ви стройнієте, от Дунайки ви світитесь. А світитесь від того, що, тому що ми жінки, ми красиві жінки. От ваша світулька світиться, а вона світиться сьогодні від того, що вона поїла макарони з яйцями, розірвалися штани. От вона сьогодні світиться. Наші 18:48, наші муляжики, да, Борисовна, да, собираються. Так, у нас ще поки трошки такий дурдом, ну подождіть, час, ще чуть-чуть. Зараз буде уборочка, ось моя хазяєчка, бо ми все миємо з доместосом, між прочим, кожен день, щоб ви знали, що в нас все. Так, це наша колбаска, навіть під кінець робочого дня вона вилежена красиво. Так, Костік, що тут наші муляжики? Отак от під кінець дня виглядить наша вітрина. Все чистенько, акуратненько. Время вже без 10-7, так, Костік? Без 10-7 уже, так. От наша красива вітринка, наша ікорочка, все вилежено. Всі наші муляжики, це все. Так, що там? А там крайня, що там? Це заказ, так? Да? Так, да, ящик, да, заказав. Так, Костенька, давай ставимо. Боже, тут скільки слоїв буде у нас? Це сюди, бачите, вже. От заказик 10-й на Львов. О, тут на Львов. О, сьогодні багато заказиків у нас на Львов. Це на Київ, це на Запоріжжя. Так, любочки наші, це наша вітринка. Ми сьогодні подпродали дуже хорошо. Так, все ще ці муляжики Костік забирає. Це все, що забирається, це наша красива. Давай, Костянка. Оце все ми веземо на нову почту.
098-493-0776. І всі посилочки уїжджають до вас. Все запаковано. Все з льодиком доходить. Так що, все, Костик. Подожди ящики, давай сейчас. Цей поставлю. А от это давай. Дивіться, тут Тікай. Цілий процес у нас. Так що, любочки наші, ми працюємо від рассвета до заката. Ми стараємося, щоб ви вкусненько поїли, щоб ви вкусненько отримали. Пишіть, дзвоніть. Ви наші друзі, ну то, що штанири заціпаються полгода, нічого страшного. Нічого страшного, все пройде. Все пройде, лиш би були здорові, правильно? Лиш би були здорові. А то, що штани не заціваються, це після стірки. Треба за 3 дні поносити, щоб вони розстібнулися. До свідання. Дякую хлопцям. Дякую їм за терпіння. Борис, а ти молодець. Дивіться, мої хорошенькі, в дунайчики осталось. 1, 2, 3, 4. Костя, скільки на сьогодні було дунайки? Скільки? 27. Що 27? 127. Дивіться, 127. А скільки, Костя? 160. А ну поверни, покажи мені, Костю, як він наскільки. 168. Було 168? Да. Кость, що ми серйозно якісь? А ну подожди, ми не пляшемо? Я вам зараз скажу, що у нас сьогодні було. Було спочатку 127 і потім довезли. І потім я ще ж привіз. А, ти ще ж привіз? Я пропустила. Я ще ж привіз. 167 кілограм було? Да. Ну серйозно? Серйозно. А що це ми сьогодні такі молодці? Ну ось до. Так, любочки мої. Так, ну дивіться, ми сьогодні, Борис, ми сьогодні молодці, ми сьогодні зробили 93 закази. Ну із них один тільки 90 в мене оплачений. Слухайте, вас хтось злазив, оце во все оплачено. Чесно, сьогодні брали по 2, по 3. Любі мої друзі, дивіться, поки дунайка 450 гривень за кілограм. Папочка, Костянчик, давайте. До свідання, Ірмочка, до свідання. Так, от так от ми уїжджаємо, проводимо. Костик, помогти, дивіться, тільки толкаю. Помогти вам? Щасливого пути, мальчики. Боже, наш прекрасний молочний корпус. Дивіться, все чистенько, акуратненько. Дівчатки убирають, все чистесенько. Миються з доместосом. Такі поряд. Дивіться, моя Борисовна хазяйка. А, вже виключила світ, все вже, понятно. Називається вже пора додому. Ну, звісно, пора. Так, любочки наші, отака наша вітринка, навіть під кінець робочого дня. Я не знаю, о, пожалуйста. Тому що я люблю, щоб все було вилазно, дивіться, під лінієчку. Не то, що під лінієчку. Я вам казала, що ми хазяйка, а колбаска срізає, як, га? А подивіться, як вона вилежена, любі мої, 098-493-0776. Подивіться, я дуже горжусь тим, що в нас дуже красиве робоче місце. Воно в нас чистенько, акуратненько, немаловажно, все в холодильниках. Дивіться, це ж холодильник, де колбаса, це ж холодильничок. У нас все в холодильничку. Температура холодильника мінус 3, мінус 4. Так що, любі наші друзі, як заказати, ви знаєте, пишіть, дзвоніть, ваша світулька. Так, любі наші, ми... Вже подивіться, які тут порошки зробили. Новоселье. Добрий вечір. Добрий вечір. 15.08. Ну, поки лапочка на новій почті, то Наташ, трогаю. Не видно, що тут відкрито все? Що я зроблю? Дівчатки, от я хочу вам сказати, що отаке я лишаю своє робоче місце. Ми ніколи в житті не уйдемо, подивіться. Даже покажу холодильник. А, не закрила, що подивіться, ні, як тут все вилежено. Все під іголочку. Я вам хочу сказати, що я дуже люблю свою роботу, чесно. От я навіть не представ... Хоча я, допустим, могла бути вдома, у мене є Борис і Костя, дуже надіжні люди, чесно. Ну, що я можу на них положитися повністю. Навіть вони роблять більше на 90% моєї роботи. От я вам кажу, як воно є, так? Но ви не розумієте, як я люблю свою роботу. Я нею дихаю. Якщо ми на роботу приїжджаємо там за 7, це вже ти вроді опоздала, так? Хоча казалось би, ми все встигаємо. Сьогодні тих 90 передач таку тепух, ви розумієте? Чесно, от як любиш ти роботу, так вона і тебе любить. Потім йди до мене сюди, Борисе, подивіться. От ми уходимо, дивіться, отака завжди ідеальна чистота. Я завжди, я не знаю, все вимивається, все вичищається, тому що, ну, дійсно, тут круто. Мої друзі, ми працюємо з, ну, точка відкривається в 6, ну і, пожалуйста, до 8, слава Богу. Ну, до 6 базар закривається. Базар у нас, кажу, обработується, убирається. Ідеальна чистота. Що у нас в контейнері, що везде? Дівчатки такі щепетільні умнічки. До чого я вам все веду? Я хочу вам сказати, що ми знаходимося в молочному корпусі на привозі в Одесі. Точка в нас одна і працюю я, Наталя Борисна, Константин Трофимович. Других точок у нас немає. Ми працюємо, ну ви знаєте, від рассвета, от рассвета до заката. Я люблю працювати, щоб клієнт був би довольний. Звісно, всім не угодиш, тому що люди є різні. Є такі, допустим, що просто
ти не відправила, ти того, Любочки мої. Ну, якщо я не відправила, значить ви мені пишете замовлення, а адресу не пишете. Коли нема адреси, я навіть пролистую, вони обіжаються. Я просто хочу, люди, допустим, да, от пишуть, хочу замовити, город, номер телефона, говорю це, як дівчинка правильно мені каже, Свят, ви в кожному цирульку говорите, як попугай. Одним словом, якщо комусь не угодила, не обіжайтеся. Я не одна на базарі торгую рибкою, ікрою і колбаскою. У нас привоз забитий і рибкою, і колбаскою, і дунаєчкою. Якщо вам не підходять я, ви можете піти на нашу прекрасну рибку, на легендарну рибку в нашому привозі. Рибний ряд тіті Соні, де така легенда, тітя Соня, знаєте, така красива, грудаста жінка, така грудаста. Можете там піти купити. А одним словом, все одно хочу вам сказати, що я вас дуже люблю, обнімаю і мирного неба всім бажаю.